Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Жителі Донецької області, яких у прямому сенсі відловлювали на вулицях тимчасово окупованої Росією території, стали першими жертвами хворих амбіцій Кремля. Зовсім молодих хлопців та зрілих чоловіків, які не мали жодного бажання воювати проти України, використовують як гарматне м'ясо. Разом із ними помирають і строковики Збройних сил РФ. При цьому Росія фанатично продовжує приховувати величезні втрати. Про це пише журналіст-обозрівателя Денис Шевченко. Далі в оригіналі. Те, що зараз відбувається у великому місті, обласному центрі, місцеві жителі вже самі називають беззаконням. Після насильницької мобілізації, яку ще в лютому 2022 року оголосили ватажки, примусово служити було відправлено тисячі чоловіків. Облави патрулів проходили на вулицях Донецька, на ринках, у магазинах та навіть у житлових будинках. Відморозки блокували під'їзд і стукали в квартири, спробуй не відкрий. Інформацію про такі нальоти передавали по сарафанному радіо. Хто міг, то встиг сховатись, іншим не пощастило, повідомив наш співрозмовник. За його словами, коли місцеві жителі зрозуміли, що на вулицю краще не виходити, окупанти змінили тактику. Стали кошмарити підприємства, дійшло до того, що стали обманом на навчання викликати ботанів. Так потрапили артисти філармонії та театру, вчителі. Ви уявляєте, це люди, які взагалі далекі від усього цього. Каже Олег, ім'я з метою безпеки змінено. За його словами, дійшло до того, що навіть підлітки стали ховатися, їх відправляли до родичів в область. Ба більше, позакривалися навіть шиномонтажки, ніхто не хотів працювати, розуміло, що їх загребуть. Мені розповіли друзі, що змогли на силу знайти тільки одну майстерню, та й то тому, що там нібито обслуговуються автомобілі уряду, розповів донечан. Олег каже, що Донецьк зараз перетворився на місто жінок. Насильницька мобілізація і, як наслідок, потік трун жахнули мирне населення. Ідейні тут є, але їх точно не мільйони, вже повірте, люди шоковані. Один із захисників Маріуполя, співробітник українського спецпідрозділу, якому вдалося вийти з уже оточеного Маріуполя, розповів, як використали насильно мобілізованих та російських строковиків. За його словами, один із ініціаторів посилати на забій абсолютно непідготовлених бійців був Олександр Ходаковський, відомий багатьом як командир батальйону «Схід». Він узяв за основу те, що було під Києвом, у Сумах, Чернігові, Харкові та сказав: «Ні, хлопці, так воювати не можна. Треба таке місто, як Маріуполь, розбирати цеглина за цеглиною, перевіряти, яке у них є обладнання, скільки людей», – поділився Ігор. У результаті він став відправляти вперед російських строковиків і молодняк із ДНР. Вони здавалися нам пачками, по 5-7 людей піднімали руки та йшли, бо були замерзли. Мерзлі, голодні, всього по 18-19 років. Шалені діти, а ось ДНРівці, які роками воювали, вже вовки. Вони йшли за ними. З усіма цими московськими мажорами, чеченами і так далі. Вони не лізли у війну, вперед штовхали молодь, строковиків, які гинули. А ті, люди Ходаковського та військовослужбовці ЗС РФ, просто спостерігали, де наші позиції. І тупо потім їх розстрілювали щоночі. За словами спецпризначенця, в Маріуполі окупанти з 4-ї ранки до 8-ї розстрілювали з 10 установок «Граду» – всі передові позиції українських військових. Потім підключали 4 міномети зі Старого Криму, 4 міномети з аеропорту і 120-мм мінами катали наші будинки. Потім виїжджали 5-6 танків на 800-900 метрів і розстрілювали. Потім маленькими групами по 20 людей починали проходити з лівого флангу, з правого, їх вбивали. Вони знову лупили з танків, потім розверталися, від'їжджали, перезаряджалися і приїжджали знову. А в цей момент літаки починали безкарно кидати бомби, розносити висотки там, де можна було б сховатися, розповів Ігор. За його словами, при цьому жертви з боку росіян та мешканців окупованої території були колосальними. І в РФ, і в ДНР приховують ці моторошні втрати, Путіну потрібна хоч якась перемога. Тому скільки загине, неважливо, цього хворого диктатора ніщо і ніхто не хвилює, переконаний спецназівець. За його словами, примусово мобілізованих на окупованій частині Донбасу та російських строковиків беруть у полон пачками. На різних напрямках, мотивації у них немає жодної, та й підготовлені вони препогано. Просто виконують своє основне призначення – гарматне м'ясо. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!